Одеський медуніверситет – єдиний в Україні серед профільних вишів, який не отримав бюджетних місць для першокурсників у 2019 році. Про це повідомили у Мінохорони здоров'я. Виявилося, що університет не подав до установи офіційного та легітимного звернення, тому виш не буде брати участь у розподілі бюджетних місць, яке проводить міністерство. Нагадаю, що в Одеському медуніверситеті вже другий рік поспіль триває протистояння між ректоратом та урядовцями. Часто лунають заяви про рейдерські захоплення, а співробітники скаржаться на постійні затримки по зарплаті.